Як тільки розпочалась війна, активісти із Млинівщини зрозуміли, що є потреба у допомозі пожежникам. Тоді і вирішили сформувати добровільний загін реагування на надзвичайні ситуації. А нещодавно пожежникам-добровольцям передали із Польщі багатофункціональний пожежний автомобіль. Наше місто-побратим польське надало цей спецавтомобіль пожежний, сформували команду і відповідно сформували обов'язки команди, сформували зміни і почали заступати на чергування. Завдання полягає в тому, в допомозі ДСНС в реагуванні на надзвичайні ситуації. Тісно співпрацюємо з ДСНС нашим. Місцеві зголосилися вступити до загону, аби в разі потреби допомагати гасити пожежі, розбирати завали та ліквідовувати наслідки ДТП. Щодня на благодійних засадах на зміні чергує троє рятувальників. Серед добровольців є й ті, хто має не один десяток років досвіду роботи буквально у вогні. Рятувальники кажуть, автівка, яку привезли із сусідньої Польщі, багатофункціональна. Машина дуже хороша, обладнана багатьма пристроями. От у нас є і генератор, є і всякі пристрої для ліквідування там, ну як сказати, для ліквідування, ну так як МЧС працюємо, от і булгарка, і лопати, і носилки, якщо виносити там десь яких завалів людей. Незважаючи на те, що пожежний автомобіль 1993 року, він оснащений сучасним обладнанням. Пожежники-добровольці вже опанували усі функції автівки. Вони впевнені, краще бути готовими до будь-якого розвитку подій, аніж втрапити в халепу. Вперше водіти на такій автівці, дуже легко керувати. Оскільки Млинівщина оточена водоймами, з'явилась потреба патрулювати ще й водні об'єкти. Швидкість реагування тут важлива, як ніколи, тож і транспорт потрібен відповідний. Катери рятувальники теж отримали безкоштовно. На рахунок швидкості і реагування йому рівних немає зараз на нашій річці взагалі. Двічі на тиждень добровільний загін пильно оглядає береги водойми. Окрім того, якщо є звернення від місцевих про підозрілі дії на воді, рятувальники відразу на це реагують. Також спільно з рибохороною ми патрулюємо на рахунок браконьєрства, тому що зараз період нересту. Під мостами проїжджаємо, робимо огляд. А сьогодні усі рятувальники добровільного загону реагування на надзвичайні ситуації та місцеві жителі, які належать до самооборони Млинівщини, отримали ідентифікаційні шеврони. Рятувальник – це СОМ, це самооборона Млинівщини. Є ще отакі млинів з емблемою самою Млинова. І також самооборона Млинівщини з значком. Навіть попри те, що на Рівненщині відносно спокійно, місцеві продовжують посилювати позиції на місцях та вкотре запевняють, ворог не має жодних шансів. Дар'я Солодовник, Денис Коломис, телеканал ITV.